цьому випуску Усик отримав погрози від росіян, які хочуть забрати його титул. Став відомий перший суперник Хижняка у професійному боксі. Чемпіон відмовився битися проти Усика. Гучна заява від Верховена. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. А в соцсеті удача, удача, удача. Поряд з тобою удача, удача, удача. Місто дихає грою. Удача вже в місті, а ти де? Заходь у Слот-Сіті. Два боксери націлені на пояс Усика. Промоутер Кале Зауерланд сподівається, що організація IBF змусить Олександра Усика провести обов'язковий захист титулу або зробити так, щоб українець від нього відмовився. Усик, безперечно, є легендою боксу, але це такий спорт, що завжди є претенденти. Наприклад, Чісора і Вайлдер, яким цікавий титул IBF. Ми поговоримо з IBF з приводу обов'язкового захисту титулу Усиком після поєдинку Дерека і Деонтея, сказав Зауерленд. Нагадаємо, Чісора і Вайлдер проведуть бій 4 квітня. Раніше Усик хотів провести бій проти Вайлдера в рамках обов'язкового захисту титулу WBC, але домовитися не вдалося. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Став відомий перший суперник Хижняка у професійному боксі. Визначився суперник олімпійського чемпіона Олександра Хижняка в його дебютному поєдинку в професійному боксі. Ним стане колумбійський боксер Вільмер Барон, який має у своєму активі 8 перемог та 13 поразок. Бій відбудеться в межах вечора боксу промоутерської компанії чемпіона Олександра Усика. Усик 17 Promotions 21 березня. Захід відбудеться в селі Лісники в Києві. Трансляція на Суспільне Спорт та DAZN. Хижняк є дворазовим олімпійським призером. Він здобув срібло у Токіо та золото у Парижі. Барон же здолав Карлоса Альберто Ламелу в своєму останньому поєдинку у жовтні минулого року. До того мав серію з 6 боїв без перемог. І хоч суперник не надто важкий, але це буде прекрасна можливість для Хижняка вдало розпочати свою професійну боксерську кар'єру. Даніель Лапін також дізнався суперника під час вечору боксу в Києві. Став відомий суперник володаря титулів IBF International та WBA Continental у напівважкій вазі Даніеля Лапіна. Ним стане 33-річний латвійський боксер Крістапс Бульмейстерс, який має у своєму активі 14 перемог та 4 поразки. Бій відбудеться в межах вечора боксу промоутерської компанії Усик 17 Promotions 21 березня. Даніель проведе захист своїх титулів у напівважкій вазі. Нагадаємо, Лапін востаннє виходив у ринг у липні, перемігши британського боксера Льюіса Едмонсона. Представники команди боксера Мурата Гасієва звернулися до Всесвітньої боксерської асоціації WBA із вимогою визначитися зі статусом титулу в надважкій вазі, яким володіє Олександр Усик. Українець утримує пояс, але при цьому, за думкою росіян, не хоче захищати цей титул. У таборі Гасієва заявили, що якщо пояс WBA не буде поставлений на кон, то організація має або позбавити Усика титулу, або надати йому статус чемпіона у відпустці. У такому випадку Гасієв може отримати підвищення до повноцінного чемпіона. Поки що WBA не зробила офіційної заяви щодо ситуації. Нагадаємо, у 2018 році Усик повністю декласував та розгромив росіянина. Але, схоже, Мурат ніяк не може визнати поразку. Красюк назвав єдиного боксера, який може перемогти Усика. Колишній промоутер чемпіона світу Олександра Усика. Олександр Красюк вважає, що в відомого британського супертяжа Тайсона Ф'юрі є шанси перемогти Усика в трилогії. Тайсон Ф'юрі говорить, що не програв жодного бою Олександру Усику. Він уміє переконливо це подавати. Думаю, по-спортивному це його тисне. Ф'юрі хоче реваншу.
І шанси в нього є. Я думаю, Ф'юрі може перемогти Олександра, сказав Красюк. Верховен закрив рота критикам щодо бою з Усиком. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен прокоментував рішення WBC санкціонувати його бій проти чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика як добровільний захист титулу українця. Мені сказали, ми хочемо щось організувати, але повідомимо деталі пізніше. Чи це буде бій за титул, чи щось інше. Я відповів, добре, подивимось. Я був згоден просто вийти проти Усика. Потім вони сказали, на кону буде пояс WBC, тому що для Усика це добровільний захист. У цій організації є свої правила щодо того, як вони оцінюють суперників. Думаю, вони врахували мою репутацію у бойових мистецтвах. Я повністю розумію їх, бо це їхній спорт. Але зараз інший час, усе розвивається. Подивіться на бій Нгannу з Ф'юрі. Тоді вся увага була прикута до нього, додав нідерландець. Топ-нокаутер хоче повторити шлях Усика, але поки відмовився битися з українцем. Боксер крузервейту, австралієць Джейо Петая. Хотів би в майбутньому перейти в суперважку вагу, проте поки що зосереджений на тому, щоб збирати титули у крузервейті. Мені постійно кажуть, що я маю переходити в супертяжі. Мені це цікаво, але ще мені цікаве абсолютне чемпіонство у крузервейті. Мене постійно порівнюють з Усиком, який став абсолютним чемпіоном і піднявся у надважку вагу. Але я хотів би йти своїм шляхом. Я поважаю Усика, і я не збираюся виходити та викликати його на бій. Нині це нереалістично, і було б виявом неповаги до Усика, тому поки я не буду з ним битися, сказав Опетая. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.